Вони ще летять, і будуть летіти, і ми їх будемо знищувати. По-другому ніяк. Передо мною розірвався снаряд, я його побачив, розразу на газ надавив і тікати. Чуєш добре? О, все, запускаюсь. Ну, давай. Постріл. Танк був спокійніше, ніж в окопі. Ми над окупантами теж сміялися колись, а тепер приходиться самим це робити, тому що воно є ефективним. Головне в танку, як не крути, в будь-якому, і в «Леопарді», і в будь-якому, це екіпаж. Ми воюємо за право жити, просто жити. З початку повномасштабного російського вторження українська армія і змінилась. Выросла в количестве, получила значительный опыт, а также частично перевооружилась благодаря западным партнерам. Это «Донбасс Реалии», в этот раз мы поговорим о советском вооружении. Его количество в ВСУ со временем падает из-за износа и потерь. Сможет ли и дальше Украина получать его из-за границы? Как пытается продолжить жизнь системам, которым десятки лет? Есть ли будущее у советского оружия в украинской армии? Инверсионные следы в небе от российских самолетов в десятках километров. Они слишком далеко для расчета ПВО, но он готов уничтожать цели в небе. За несколько недель количество результативных пусков ракет измеряется уже десятками. На цьому напрямку, на який ми заїхали, ми знищили 20 цілі, ну, типу безпілотники. Різних видів було, типу це орлани, зали, суперками. Такий комплекс важливий, там, де йдуть найбільші бої, там, де прорив противника. Багато літає безпілотників. Тобто ми стараємося допомагати артилерії, бо якщо літають, а артилерія не працює. Не працює артилерія, не допомагає піхоті. І, тобто тоді вже дуже складно працювати. ЗРК «Штормер» Великобритания передала Украине приблизительно в середине 22 года. С того времени эти системы вместе с советскими прикрывают войска вблизи линии фронта и охотятся прежде всего за беспилотниками противника. Хотя, когда эта система разрабатывалась, то основные цели, которые ей поручались, это были самолеты и вертолеты. Я навчався на комплексі ближньої дії, тобто стріла 10-та, шилка, тунгуска, ЗРК «Штормер», не їздив учитися. Так вийшло, що навчився при бойовій роботі. Дуже довго на ній працюю вже, почти рік. За рік ми знищили 55 безпілотників. Є, стіль знищено, азімут 920. Вони ще летять, і будуть летіти, і ми їх будемо знищувати. Це ось так. По-другому ніяк. Вони вже якось в привичку виїхали, знищили, приїхали назад, ну, от і все, якось так. Особенность британской машины – отсутствие радара, то есть она ничего не излучает, и ее можно обнаружить только визуально. Но и у оператора тут работы много. Треба вести ракету, тут джойстик есть, и она по лазеру идет. Ціль перехресті. Перехрестя як паралельно з лазером, і ракета собі летить. Ти ведеш ціль, ракета летить в ціль, тобто по лазеру. Ось так. Це місце командира машини. Він управляє сканером, тобто дивиться. Це місце оператора. Тут саме головна робота, скажімо так, в цій машині. Запустити апаратуру, знайти ціль і знищити її, тобто, і все. Во время одного из выездов экипаж сбивает БПЛА зала. 1450. Второй взрыв – детонация ударного ланцета. Зала наводить ланцет і плюс йому підсвічує ціль. Ви сидіть всередині, зрозуміли, що він? Не зовсім, бо ланцет не попав в бойовій машині, він ударив, ну, метрів трьох від бойової. Тобто, одразу було таке роздум'я,
там чи ланцет, чи артилерія, а там щось снаряд прилетів, чи щось таке. Ну, не попало особу десь прям близько-близько. Ну, а потім, судячи по грудь при перекритті, то виявилось, що ланцет був. Случаї, коли броня спасала розчет, случались уже не раз. Ну, раз були, виїхали на готовність. І ми буквально, не знаю, хвилин 5 простояли і почали арта по нам крити. І передо мною розірвався снаряд, я його побачив, зразу на газ надавив і тікати. І тікати на ній добре, вона почти 80 кілометрів, їде в годину. Так що і маневрена, непогана машина, хороша. Бойцы хвалят британскую машину, говорят, в 90% пуски эффективны. Но надо больше, как ракет, так и боевых машин. До полномасштабного вторжения полк использовал только советские системы, такие как ОСА. Один из экипажей на ней за прошлый год тоже уничтожил более полусотни целей. Ростислав повоевать на ОСЕ не успел, отправился изучать штормер. Ну, на контракт я пішов в 19-му році. Три роки я був на осі. Ну, мені краще, тому що я з оси не стріляв. Я нічого не скажу. По роботі, типу, нічого такого. Просто оса вже стара, а тут новіше трохи. І тут проще. Тобто, там, по функціям апаратури і так далі. Под конец 23-го года ракет для осы не осталось совсем. До этого их искали по всему миру. К примеру, весной исследователи из проекта Ukraine Weapons Tracker фиксировали у ВСУ боеприпасы, которые поставили из Иордании. А об истощении запасов и к более крупным системам ПВО, таким как С-300 и БУК, речь шла и в утечке американских секретных документов в апреле. Отримували ці ракети від багатьох країн Східної Європи, і не тільки. Вони теж уже закінчилися, і в принципі немає де більше їх брати. Тому ці комплекси або мають піти взагалі, або треба якось їх до них інтегрувати якісь інші існуючі західні ракети, які відповідно на заході є на складах. Пока в сети не появилось ни одного изображения советских систем ПВО с американскими ракетами, издание The New York Times написало о нескольких проектах с использованием ракет RIM-7 Sea Sparrow и AM-9 Sidewinder. Их выпускают десятилетиями, поэтому проблем с боекомплектом быть не должно. А о третьей программе с использованием старых ракет к системам Patriot известно меньше всего. Испытания продолжаются. Ракета Sea Sparrow — это... адаптація ракети повітря-повітря Sparrow, яка, в принципі, грубо кажучи, є аналогом радянської R-27, яка використовується на наших винищувачах. То Sea Sparrow — це морський аналог, який використовується в ЗРК, в зенітно-ракетних комплексах морського базування. Тобто це досить поширена ракета, яка використовується в якості засіб ППО кораблі. Складно сказати, наскільки там успішний цей процес інтеграції, які будуть ТТХ, але, в принципі, це дозволяє якось продовжити експлуатацію буків, тому що ми не можемо розкидатися досить цінними комплексами, оскільки це послабить нашу систему ППО. Чуєш добре? Так. Да. О, все, запускаюсь. Ну, давай. На Лиманском направлении в Донецкой области танкисты часто работают прямой наводкой, то есть выезжают на линию фронта. Временами приходится буквально пробиваться сквозь близко растущие деревья, чтобы отстреляться по заданной цели. Ну, стоят деревья, мешают, их там срезаем, там проводим рекогносцировку. Вот. И обычно пытаемся все-таки как-то подготовиться, но все равно... Считаю, что в танке видимость очень ограничена, особенно ну, 72-ка, поэтому в лесу то и дело задеваешь и сносишь, это нормальное, обычное дело. Борта — это вообще, это теряются только так. Каждое такое задание для украинских танкистов — значительный риск. Я бачу перед собой два прихода, мы как раз выехали на ноль, тільки, ну, уже зарядилися, готові. Система запущена, і зразу перед нами було два приходи. Я тоді зразу сказав механіку назад-назад, щоб ну, відійти. Потім вже розвернулися, вже трошки здальше у цього відстріляли і відійшли. Скажу, що танку спокійніше, ніж в окопі.
якби не було, там захищає. Від осколки, ну від цього. Вже якщо щось там серйозніше прилетить, то ясно, але а так то воно багато спокійніше. В этом же танке наводчик Александр. Он был танкистом-контрактником еще до 22 года, во время позиционной войны на Донбассе, но увольнялся на несколько лет. Сейчас в основном работает на трофейном российском танке, но периодически технику приходится менять. Працював на багатьох, бувають різні моменти, десь треба замінити, десь, не дай Боже, поранення чи втрати, десь просто... Так виходить, що треба. Тись, якщо треба, сідаєш з будь-яким екіпажем і будь-який танк, тут нічого не порушиш. Таке воно. Десь щось зламалося на твоєму, тобі поки його ремонтують, ти на другому. Я кожен раз, як звільнявся з армії, думаю, ну все, хватить, вже більше не пойду. Ну, як бачимо, виходить, що так. Я після контракту вже думав досить вже з цієї армії, але полезли, як я мав виносити. Гул инструментов и генератора широко расходится по сосновому лесу. Возле одной из машин военные интенсивно работают, чтобы закончить все к закату. Танк одним из последних готовят к зиме. Солидол! Солидол! Тут подшипники стоят. Подшипники. И получается, чтобы они смастивались. Ну, в одного мужичка случай, что не продивился. Но солидола сюда, и катки загорелись. В дорозе. Не-не, я понял. А я куда-то загорелись? Тут торсіони стоять, вони крутяться, і почепники вони загорілися. Що хоч може бути? Монтують на танк так званий мангал, сітку, яка має захистити техніку перш за все від загрози зверху. І насправді це зараз такий обов'язковий атрибут всієї тієї техніки, якій доводиться працювати безпосередньо на лінії фронту або біля неї, для того, щоб захиститися від дронів. Увіреності додає, сподіваємося, що це спрацює. Ми над окупантами теж сміялися колись. А тепер приходиться самим це робити, тому що воно є ефективним. Совбор з дронами не пересікалися, але навіть є тут випадки, коли ланцети працювали. Там є в лісі танк один, ну, він повністю розірваний, якраз після прильоту ланцет. 4-я танковая бригада резерва – подразделение, которое комплектуют на случай войны, поэтому ее формировали вместе с российским вторжением. Почти всю технику экстренно забирали с хранения. На модернизацию не было ни времени, ни ресурсов. Танки не сильно изменились, отшучивается Виталий. Он уже был механиком-водителем 35 лет назад. Да, тоді легше впрыгувать было, зараз вже важко. А тоді було худенький був пригу тоді. Незважаючи на те, що його обслуговуєш і дивишся за ним, він може викидати сюрпризи, і вдруг якась поламка, він не з того нічого. Це, звісно, погано. Ну, так. Це вже роки виходить? Ну, так, це роки і багато ще всяких там нюансів. Десь яких запчастин, мабуть, вже взагалі немає на деяких комплектах, бо їх ну просто. Тут, щоб було розуміння, там є такий блок К1, так він на лампах. Реально. А таких ламп вже і не роблять, мабуть. Тому є такі моменти, що... Але, ну, зробить помаленьку свою справу. Так що, так. Головне в танку, як не крути, в любому. І в Леопарді, і в любому – це екіпаж. Т-72 во времена Советского Союза был самым массовым танком. Их же СССР поставлял в дружественные на тот момент к себе страны. Эти же танки от западных партнеров поступили Украине как помощь после полномасштабного российского вторжения. Именно этот образец, хоть и визуально этого не видно, поступил в Украину из Польши. Вони ще прийшли з самих початків, ще тільки як почалася війна. І так от до сих пор ще щось трохи працює. Комплектація в поляків була краща, ніж в наших. А що маєте на увазі? Ну, по зіпах, по ключах, по тих додаткових запчастинах. Значительная часть техники, которую Украине передал Запад в первый год полномасштабной войны, советская. Не все поставки публичные, но по данным блога Орикс, который подсчитывал помощь Украине от партнеров, только танков в ВСУ получили около 500, более 300 БМП и другую технику. Часть ушла на запчасти, но стоит ли Украине рассчитывать на продолжение таких поставок? Czech Republic gave material
Чешская республика передала оборудование приблизительно на 4,9 миллиарда чешских крон, в том числе 89 танков, 226 БМП, 38 гаубиц. И в этом году поддержка продолжится. Я думаю, что в этом году мы увеличим нашу материальную поддержку на сумму около 2 миллиардов чешских крон. Это на самом деле огромная помощь от такой маленькой страны, как мы. Если быть откровенным, то в итоге мы получили компенсацию от Германии и США 15 единиц Леопард-2А4 и 8 вертолетов от США, всего на 306 миллионов долларов. Західної техніки в українській армії усе ще відносно небагато. І у тих підрозділах, які сформували одразу після повномасштабного російського вторгнення, ремонтникам доводиться одночасно працювати і з радянськими зразками, і з західними, як оцей от БТР-М113. Тут умови диктують свої. В принципі, часу особо не було, щоб довго вникати. Тут ніхто не питає, там ви вникли чи не вникли. Треба, щоб техніка побистріше вийшла, стала в стрій і виконала бойові задачі. Через те, якби у нас часу на розкачку такої не було. Приходилося вчитися швидко, тому що чим швидше ми зробимо і відремонтуємо, тим швидше техніка стане в стрій і буде виконувати задачі. Це залежить від цього життя наших хлопців, які безпосередньо воюють, сидять в окопах, відбувають наступи і так далі. Этой техніки в основному десятки лет. Бойцы, перебирающие мотор в машине, все мобілізовані. Многие в этом подразделении раньше не имели дела не только с ремонтом военной техники, но и вообще с ремонтом. Що раніше навіть не могли там робити і не знали, як до нього підійти. Там ремонт двигуна, що проводиться. В даному випадку ремонт коробки передач, там гідравлічна система, система охолодження по електриці так само. В даний момент ми це все фактично робимо самі. В принципі, тут все простіше, все доступніше, компактніше. Ну, машина зроблена, в принципі, для людей, як і для екіпажа, для десанта, так само в плані ремонту. Тобто простіше і нам її ремонтувати, і простіше її експлуатувати. Це те, що я на своїй практиці вже побачив тут, порівнюючи з вітчизняними зразками і ще з радянськими зразками аналогічної техніки. В М113 також хлопці навчилися міняти не повністю блоками, а, наприклад, розбиратися з коробками передачі, міняти деякі вузькі вузли, котрі дають роботу всьому агрегату. Тому все в процесі, все залежить від бажання, у хлопців бажання велике. Ремонт техніки і вооруження часто упирається в відсутствие деталей, як із-за її возраста, так і із-за нерегулярності поставок. Це в одинаковій мірі касається і совєтських образців, і западних. Вот токарь вытачивает боёк для западного 120-миллиметрового миномета. Благодаря этой детали происходит выстрел. Декілька годин і бойок виготовлений, і плюс ще півгодини, і він уже в мінометі, міномет працює. І також займаємось переробкою та виготовленням власних деталей, такі, наприклад, як бойки на артилерійські гармати, штуцери до гідравлічних систем на той же М113 і на Т-72 буває. Найпростіше шукаємо, де ця деталь використовується в господарстві, можливо, на якійсь цивільній техніці це використовується. Множество техники и оружия попадает в ремонт после осколочных повреждений. Больше всего работы с малыми калибрами – автоматами, пулеметами, гранатометами. Их восстановление требует времени и человеческих усилий. Но то же самое касается и орудий больших калибров, которых на ремонте сейчас нету. Ремонт артилерійського озброєння в нас полягає, це також і танки, гармати, РСЗУ, тобто БМ-21 «Град». От заміни пакетів, труб на «Градах», так само міняємо на 2С1 на САУ, стволи міняємо.
Несмотря на активные поставки Украине ствольных артсистем западного образца, в абсолютных числах в ВСУ они все еще в меньшинстве по сравнению с советскими калибрами. 652 системы против 353. Это данные издания The Military Balance 2023. Они не учитывают потери и новые поступления уже в этом году. В загалом у світі, якщо так брати, то насув на 155-мм калібр вже і так був доволі відчутний, тому що банально це стандарт, який демонструє більше переваг за 152-мм снаряд. І навіть у РФ були плани відносно переходу на 155-мм, а Китай вже це почав. І якщо порівняти кількість просто банально виробників західних снарядів з тими, які ще виробляють радянський стандарт, вибір буде просто банально на користь більш розповсюджено. Постепенный отход от советского вооружения есть и в других сферах. В статье издания The Economist главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный заявил, что в феврале 22-го из 120 самолетов были готовыми к бою лишь 40. Пока украинские летчики переучиваются на F-16, запчасти и самолеты от партнеров помогают удерживать авиацию в воздухе и применять западное вооружение, ракеты и планирующие бомбы. Но потери происходят постоянно. Наразі менше в повітрі, але, на жаль, ми чимало літаків втрачаємо на землі, особливо останні пару місяців. Неодноразово росіяни наносили удари по аеродромах. Миргород, Кульбакіно, Кривий Ріг. Тобто ми втратили за цей період порядка 8 літаків. То питання навіть не в тому, скільки вони протримаються в плані експлуатації, скільки через який час вони просто закінчаться фізично, тобто будуть втрачені. В армійській авіації, тобто в вертольотах, парк немного обновили за счет нових транспортних бортів російського производства. Но у бойових Ми-24, которым не хватает современного управляемого вооружения, ресурс исчерпывается. И заменить их можно только западной техникой, переговоры о получении которой даже в условиях войны длятся месяцами. У концепції Збройних сил України після перемоги, то там немає місця радянському озброєнню, там немає місця радянським калібрам, радянському забезпеченню, саме через те, що де це брати. Це просто буде фізично неможливо. Тобто, можливо, там деякі там зразки ще залишаться, але з розумінням того, що вони там прослужать ще там умовну кількість років незначну і будуть замінені. І так це не буде за 1, 2, 3, 5 років, це буде доволі довготривалий процес, розрахований на десятиріччя. From my point of view, definitely it was helpful. Я считаю, что, безусловно, советская техника полезна. Ваши солдаты использовали ее в прошлом. Они знают, как ее управлять, знают, как стрелять, знают о ней все. Но для будущего, думаю, должен произойти переход на новое, современное оружие с обучением людей. Многое надо сделать, и тогда украинская армия будет одной из самых крепких в Европе. Я в этом однозначно убежден. I'm convinced of it. Definitely. Украина воюет с главным источником советского оружия. У России его еще тысячи единиц. Пусть и устаревшего, но несущего угрозу на поле боя, когда или если оно будет восстановлено. И для противодействия ему нужны ресурсы. Из-за масштаба боев страна и год их производства отходят на второй план. Поэтому украинская армия воюет всем, что ей могут дать западные партнеры. Тому що саме Радянський Союз свого часу озброїв ледь не половину світу, причому за безцінь, тобто просто заваюючи озброєнням. Так, звісно, у цього озброєння, яке тоді передавалося, є певні там строки експлуатації і все те інше, коли воно завершиться, замінити його чим, взагалі відкрите питання. Зараз поточні можливості будь-якого бронепромислового комплексу не дозволяють замінювати один до одного з тим, що вироблялося за часи індустріальної епохи. Но каким бы ни было оружие или техника, держат оборону и идут в атаку прежде всего люди. И спустя почти 2 года после начала полномасштабного российского вторжения в Украину, большинство в зоне боевых действий еще не так давно гражданские люди, никак не связанные с армией. Мотивация, конечно, и бывает трохи меньше стоит, когда бачишь, как живут інші міста, таке враження. Ну, наче зато і воюємо, щоб вони жили спокійно, але воно так, звісно, багато хто не йде, воно і не треба. Таке враження, що там умовно мільйону чоловік воно треба в нашій країні, а всім іншим, таке трохи є зараз відчуття, що ми ж тут не, ми ж можемо і закінчитись. Треба, мені здається, думати щось за мобілізацію, за якісь резерви, заміни. Люди ж тут вже майже 2 роки, деякі безвилазно, а деякі і того більше. Тож
звісно, з мотивацією трохи, але ну, тут для мене справа не в мотивації, це ж звичайні речі, на тебе нападають, захищайся, що значить, ну, яка ще мотивація потрібна, я не розумію. Як бачимо, ми воюємо за право жити, просто жити. Главком ВСУ Валерий Залужный в уже упомянутой статье «The Economist» заявил, что война переходит на новый этап, позиционный, по типу Первой мировой. Это, в свою очередь, означает, что истощение всех возможных ресурсов будет длительным и постоянным – людей, техники, боеприпасов. И поэтому потребует еще больших усилий как от Украины, так и от ее западных партнеров в долгосрочной перспективе. Это были «Донбасс Реалии», меня зовут Роман Погулыч. Увидимся.